Капець, друзі, капець завтра уже новий рік. Давайте з вами підведемо підсумки 2021 року на каналі Деніс Френдлі. І так, давайте почнемо з січня, так так як всі спочатку. Що було спочатку? Ага, нагадав. Було спочатку дуже багато кліпів, я загружав січень-лютий місяць. Так, січень-лютий, березень вже не так багато. Я, коротше, два місяці дуже багато більше. За два місяці я більше загрузив, ніж за 2020, ніж за 2020 рік в цілому. Коротше. За 2020 щось я там дивився тільки тисячу відео, а за січень-лютий я там позагружав щось 2000 відео кліпів. Це ж треба було скільки грузити. Ну, Захотів дуже багато загрузити. І в січні місяці одне відео. Е на тисячу переглядів там набрало. 1000 переглядів. Ну, На початку року. Як для початку року, вроді непогано. Далі березень місяць, я не пам'ятаю. Ага, я в березні місяці вже почав стрімити. Так, значить, у березні місяці почалися стріми. Ми з вами стрімили. Березень, квітень, травень, червень-липень ми з вами стрімили, а вже. Значить, ці всі місяці були стріми, а вже у серпні я для вас почав знімати кожен день контент. Кожен день нові відео. Значить, серпень місяць, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Знімаю для вас кожен день відео і буду знімати в наступному році також кожен день. Я все пояснив тоді в тому відео, що. Що я так вирішив, будемо знімати відео кожен день і в 22 2022 році. Я так вирішував. Але думаю, перегляди вже появляться. Ну і коротше. І у жовтні місяці почав. Ні, я у серпні місяці почав також знімати YouTube shorts. І в 2000... Ні, в жовтні одне YouTube Shorts набрало 3000 переглядів. Добре. І тепер у грудні теж один YouTube Shorts набрав перельдів. Ну, такі висновки. І моя маланка виросла. Було на початку року, скільки, у січні місяці 2021 го було на тій маланці 8 тисяч перельдів, а тепер уже аж цілих 14 тисяч. І вона далі поступово далі росте, росте, росте. І думаю, до 20 тисяч в наступному році вона також доросте. Ну, ось таке. Такі були підсумки 2021 року, друзі. Йдемо у новий рік, і далі я продовжую для вас знімати. І будемо набирати нові перегляди. І думаю, що я буду набирати нові перегляди, кращі перегляди, і буду лайки від вас набирати, напевно, і буду підписки. Ну, підписки точно буду набирати. А лайки не знаю, бо щось з тим Ютубом він то списує, то не списує деколи. ну... Такі погані новини з лайками, але зато переліди будуть точно у мене, я знаю, у новому році, і також буде підписки. З вами був Деніс Френді. Всім щасливого Нового року, всім пока!